Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі НТА і ми підсумовуємо події п'ятниці 12 червня. У студії Михайло Когут і сьогодні у випуску про те, як у Львові зустрічали десантників, про долю дівчини, яка потрапила в лікарню через селфі та ретроавтомобілі. Тож не перемикайте, бо вже за мить про це та інше поговоримо більш детальніше. Додому з війни повернулися львівські десантники. Майже після піврічного перебування у зоні АТО вони врешті ступили на рідну землю. Близько півтори сотні захисників України зустріли сьогодні друзі та рідні. Сльози щастя матерів та радісні усмішки малечі – все це бачила і наша знімальна група. Боже, куди б вони біля 14-го стоять? А прибігла все ж таки сюди. Багатостраждальне щастя, піски та Луганський аеропорт – все це вже позаду. Захисники України повернулись додому. У мирному Львові на них чекають радісні усмішки рідних. Чекаємо нашого воїна зі сходу. Переживали, тому що він у нас доброволець. Подзвонив такий дуже бойовий дух. Каже, ми ще не їдемо, ми лишаємося. Але ми вже знали, що він їде. Мій тато сміливий. Матері чекають на своїх синів, а дівчата на коханих. Півроку їх розлучала війна. 5 місяців чекала, переживала, вже нарешті дочекалась. Важко завжди всім, але спокійно. От мене моя кохана завжди підтримувала. Михайла з радістю зустрічають рідні та друзі. Він каже, що підтримка один одного була надважливою. Саме тому важко не було. Розповідає, що найважче було достукатись до тих, кого в першу чергу доводилось захищати. Жителі спочатку страхом ставилися, досить сильно зі страхом. Але коли ми почали до них добре відноситись, показували їм, як то кажуть, звідки ми є, як ми приїхали, які в нас звичаї. Там, чесно, ми приїхали в село, то в селі вже ще зі совєту церкви не було. Там люди не знають ні слава Ісусу Христу, ні нічого. Там здрасті, здрасті і все. Ми почали з ними говорити, спілкуватись, почали розказувати. Але якось потім люди до нас нормально ставилися, і діти приходили, і давали їм печення. Ну що мали, чим могли поділитися. Аліна, дочка бійця, пишається татом, розповідає, що сумувала за ним та з гордістю чекає на його повернення. Я дуже люблю свого тата, і ми дуже хвилювалися. І в нас є маленька сестричка Софійка, і вона його вдома чекає. Майже півтори сотні бійців 80-ї аеромобільної бригади замість окопів тепер ночуватимуть в рідних домівках. Для більшості з них це лише тимчасова відпустка. Та через 2 тижні вони знову відправляться захищати країну. У Львові почастішали випадки телефонних дзвінків зловмисників, які намагаються маніпулювати людським страхом і довірою задля того, аби видурити гроші. Правоохоронці повідомляють про збільшення кількості звернень від людей, які постраждали від телефонних шахраїв. За якими схемами працюють злодії? І що робити, коли ви отримали підозрілий телефонний дзвінок? З'ясовували наші журналісти. Студентку Діану вранці розбудив телефонний дзвінок з невідомого номера. Чоловік намагався видати себе за її хлопця, наляканим голосом почав переконувати, начебто він збив людину. Проте ані чужий голос, ані видумана ним історія з випадковими іменами не подіяли на дівчину, оскільки з нею таке трапилось вже не вперше. Я перепитала, хто це, і відповідь, то я, Саша, і телефон зразу відібрали, і починає говорити людина, яка представляється працівником міліції. Починаю видумувати історії, типу, ваш хлопець збив дівчину, вона дуже в критичному стані, крововилив мозок. Ми вже зв'язалися з батьками, але цю ситуацію можна вирішити. Ви будете її вирішувати? Ну, так почав давити на мене. Шахраї – хороші актори, ведуть діалог так, аби тримати жертву у стресовій ситуації і домогтися свого. Проте Діана виявилась хитрішою, щоб вивести зловмисників на чисту воду, почала вдавати, наче повірила їхній байці і готова заплатити відкупні. Я відразу пішла в міліцію і хотіла вдати себе, ну, справді таку налякану, щоб можна було знайти цих шахраїв. Я передзвонила їм, вони не впізнали мене, оскільки вони телефонують так по сірій Україні, але так за секунди, 2-3 вони це згадали і такі, а так, дивіться, для цього потрібна сума в розмірі 12 тисяч гривень. Спроба спіймати злочинців по гарячих слідах виявилась марною. Вони думали, що ця людина захоче про зустріч зі мною домовитися, але вони працюють за інакшою схемою, потрібно підходити до якихось банкоматів, терміналів і тоді скидати гроші. Я попросила реквізити картки, там прізвище батьків, але вони, ні, ви тоді, коли вже будете біля банкомату, тоді вже нам і зателефонуєте.
Хоча студентка відразу написала заяву в міліцію, то про те, що знайдуть шахрая, сумнівається. Мовляв, минулого року, коли із нею це трапилось вперше, і вона таки втратила кругленьку суму грошей, у райвідділі їй нічим так і не допомогли. В міліції це пояснюють тим, що дзвінки переважно здійснюються з інших областей, тому відстежити шахраїв дуже важко. Проте запевняють, що над проблемою працюють і вже мають позитивні результати. Це є один такий вид зі злочинів, де дуже важко прослідкувати, воно займає час, щоб знайти дані злочинців. І, як правило, такі телефони здійснюються з інших областей України. Не місцеві, тому що стараються десь там. Ми такі мали багато роздруків, коли встановлюють ту особу, вони телефони здійснюються з тюрми, з місць позбавлення волі і так далі. А тим не менше, міліція це працює, документує і є показники, що ми затримуємо такі випадки. І це не єдина відома схема, за якою працюють зловмисники. Вони можуть представитися як банківські працівники, як співробітники популярних компаній чи родичами. Аби не потрапити на гачок телефонних шахраїв, працівники МВС наполегливо закликають бути пильними і відразу перевіряти почуту у слухах ці історії на достовірність. Ексгумація останків у Буську, що на Львівщині, солдатів повертають з забуття. Там на території церкви виявили рештки 81 учасника Другої світової війни, серед яких один українець. Аби гідно їх перепоховати, Німецька народна спілка по догляду за військовими похованнями розпочала розкопки. Детальніше далі. На території Римо-католицької церкви у місті Буськ пошуковці ведуть ексгумаційні роботи. Тут віднайшли поховання 81-го німецького військового, серед яких один українець. Німецька народна спілка по догляду за військовими похованнями на території храму Святого Станіслава, що у місті Буську, розпочала розкопки тіл. Робітники працюють тут уже третій тиждень. За німецьким архівом тут похований 81 військовий. На сьогодні вдалося розкопати та ідентифікувати вже 59 солдат. Тут в ряду лежать по 10 чоловік. Це вже ряд є, починали з другого, п'ятий ряд, шостий ряд, верніше. Шостий ряд. А ми не знаємо, скільки рядів. Будемо розкопувати, і там вже закінчили, ближче до церкви нема. А може їх ще не дорога йти, через те, що територія цвинтарю була костьолу більша, а дорога посунула, так що може ще залишки бути на дорозі. Спускаючись у окопи, робітники обережно з-під землі дістають кістки солдатів та офіцерів. Кожне тіло запаковують окремо в білий пакет, на якому ставлять спеціальні помітки – дані про людину. Ідентифікація тіл – процедура проста, адже на частині алюмінієвого жетона, який знаходиться при скелеті, вказано особисті дані, номер частини і навіть групу крові власника. Коли солдат гинув, жетон розламували навпіл, одну частину залишали в могилі, іншу забирали в німецький архів. Пан Зіновій не може ніяк збагнути, чому наших українських військових на сході ховають під номером без жодних даних. За втрату жетона німецький солдат покарання ніс. А в нас ніхто не думає, щоб дати державіючий жетон, щоб можна було ідентифікувати загиблого бійця, так як має бути, розірвано чи якого. І то дуже дивно, в 21 столітті ми ховаємо під номером. В німецьких архівних даних пошуковці знайшли одного українця. Як з'ясувалось по жетону, був дивізійник. Тепер намагатимуться відшукати його родичів. Коли переглянули ці списки на 81 особу, яку тут поховано, то дійсно з'ясувалося, що тут похований Павлишин Роман, який народився 9 листопада 1921 року. І дата смерті була зазначена 15 липня 1944 року. Дійсно, українська дивізія Галичина після вишколу в Німеччині прибула на Україну в район Бродівського котла 13-14 липня 44-го року. І десь з якихось із боїв з радянською армією цей військовослужбовець був поранений, тут лікувався і тут і помер. Усіх солдатів незабаром перепоховають на центральному військовому цвинтарі у Петеличі, що в Жовківському районі. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА Новини. Вдалося врятувати школярка, яку місяць тому вдарило струмом на даху локомотива. Під час намагання зробити селфі одужує, кажуть медики. Дівчині провели кілька операцій, зокрема пересадили шкіру. Нагадаємо, під час спроби зробити фото на даху вагона Анна від струму отримала понад 60% опіків тіла. У дівчини були попечені кінцівки, тулуб та частина обличчя. На щастя, глибина термотравми
травми була незначна, тож Анні врятували життя. Свій 13-й день народження дівчина днями відзначала в палаті. Лікарі кажуть, що за тиждень-два її вже випишуть з лікарні. Однак попереду ще тривалий курс реабілітації. Цьогоріч на залізниці травмувалося 16 підлітків. З них шестеро загинули. Мати Анни Любов Мілецька застерігає дітей не повторювати екстремальних селфі, адже, на жаль, модна серед підлітків фотосесія на дахах вагонів мало не забрала в неї дитину. Тата набагато вже краще, вже сміється, вже собі, вже ігри, вже кузянки до неї не дзвонять, вже питається, набагато краще. Дуже, дуже добрий медперсонаж і Олег Данилович, і завідуючий, який приїхав, все кинув, приїхав по нас, зі звідти нам забрав з Броді. І вказали всю медицинську допомогу, що треба було, все не вказували. Дуже добре відносилися. Я би сказала, щоб нехай батьки більше слідкували за своїми дітьми, щоб більше того не повторювалося, тих бідів, бо то є ужасні болі. Зручно для пацієнта. Відтепер понад 9 тисяч мешканців району вулиці Любінської можуть отримати консультацію і лікування неподалік дому. На базі 5-ї львівської лікарні відкрилася нова амбулаторія сімейної медицини. Мешканці прилеглих вулиць можуть звернутися до свого лікаря, який прийматиме поблизу дому. Сьогодні вже більше 90% людей обслуговуються за принципом сімейної медицини. Новенькі амбулаторії у житлових масивах Львова ростуть, як гриби після дощу. Нещодавно новосілля справляли медики амбулаторії від першої лікарні на вулиці Лінкольна. А вже за місяць тішаться наближені до помешкання новенькі амбулаторії мешканці Залізничного і Франківського районів Львова, що поблизу вулиці Любінської, 94. Цей напрямок розвитку медицини є пріоритетним для львівських медиків. Пояснення в ефективності саме такої системи надання первинної медичної допомоги. Економляться ресурси, а найголовніше – сімейний лікар прицільно займається профілактикою захворювань усіх пацієнтів, здоров'ям яких опікується. Тиск, кардіограма і аналізи – це таке основне, що у нас тут можна зробити на даний час. І прийом сімейних лікарів наших основне. На облаштування нової амбулаторії мерія виділила понад 950 тисяч гривень. Нині у такий спосіб, тобто сімейними лікарями, обслуговується більше 90% львів'ян. В місті створена мережа відділень амбулаторій. За цією схемою сімейні лікарі приймають своїх пацієнтів неподалік дому. Така практика обслуговування населення ефективно застосовується в світі ще з 70-х років. В Україні саме Львів тримає першість в розгалуженій системі сімейної медицини. Раніше приймали пацієнтів в великих поліклініках, де концентрувалися усі спеціалісти. Тепер населення має звертатися до свого лікаря, а той своєю чергою за потреби скерує пацієнта до спеціалізованої клініки. Це, ну, ясно, що потребує часу. Це потребує зміни психології наших мешканців. Тому що мешканці вважають, що якщо в мене тисне, треба обов'язково до кардіолога. А кардіологи в поліклініці всього два. Ну, тому що такі нормативи. Треба прийти, перший контакт завжди має бути з сімейним лікарем. А сімейний лікар визначиться, чи він сам може справитися з цією патологією, чи він попросить на допомогу, покличе, щоб проконсультували. Це теж потребує, так би мовити, взаємного розуміння і від мешканців, і від сімейних лікарів. Такі амбулаторії сімейної медицини міська влада Львова обіцяє відкривати в густонаселених мікрорайонах міста. Ретро-стиль знову у Львові. Понад 150 стареньких автомобілів продемонстрували на виставці. Протягом 3 днів вони їздитимуть містом, а в суботу візьмуть участь у перегонах. Про ексклюзивні моделі машин, дбайливих власників та палких прихильників ретро – далі в сюжеті. Ретро-автомобілі знову їздитимуть вуличками Львова. Фестиваль проводиться уже вчетверте. Львів'яни зможуть подивитися на раритетні машини, за якими так доглядають їхні власники. Це є «Москвич 401», який був зроблений, так би мовити, для душі. Це є нова версія, це є старий автомобіль, зроблений на новий лад. Бразилія, Японія, Мюнхен, Львів. Саме такий маршрут подолав Volkswagen Жук від шанувальників італійського дизайну. Сьогодні машина доповнена ще й іншим стилем. Машина 60-х років і всім відомо, кіна 60-х років, початок 70-х, це була така філософія хіпі, мир,
Там їхній слоган написаний «Not war, my love». Не воюйте, кохайтеся. І ми вирішили розмалювати машину, власне, в традиції цієї філософії. Якщо для когось автомобіль – лише засіб для пересування, то для справжніх фанатів – недоторкана святиня. Незважаючи на свій поважний вік, стара машина може давати фору новеньким моделям. Такі раритети і були представлені на виставці. Не ламається тільки та машина, яка стоїть в гаражі. Всі машини ламаються, але це надійний автомобіль, за який я не переживаю, любим сів, завів і поїхав. Незважаючи на свій вік, такі ластівки коштують немало. Справжні цінителі зазвичай цікавляться популярними європейськими марками. Я цінитель більш старих німецьких авто, тому німецькі авто мені подобаються. Ну, наприклад, 126-й Mercedes і BMW 7-ка. Фінансування, більше учасників, якусь більш, мені здається, організацію, більше реклами, щоб людей було більше. Львів'яни мають можливість насолоджуватися ретроавтомобілями ще до неділі. Отож, всі охочі зможуть приєднатися до феєричного дійства. Місто Лева обрало найкращих людей Львова 2015. У номінації «Телеведуча року» перемогу здобула наша колега Оксана Гнатишин. Крім того, програму «Люди Львова» доповнили ще декількома номінаціями, зважаючи на ситуацію, яку переживає країна. Цього року відзначили волонтерські рухи, громадські організації, які активно допомагають військовим. Одна з найочікуваніших подій року міста Лева таки відбулась цього тижня. Це вже п'ята церемонія нагородження найкращих людей Львова, які своєю працею роблять вагомий внесок у розвиток міста. Всі люди хочуть, щоб їх роботу оцінили. У нас у Львові дуже багато хороших, видатних людей, які роблять багато роботи. В цьому році ми вперше нагородили волонтерів, ну, тому що в нас явище волонтерів як такі виникли лише в цьому році. Ми з великою приємністю це робимо і надіємося, що надалі наша премія буде такою сучасною. В номінації «Найкраща телеведуча року» за рішенням онлайн-голосування перемогла Оксана Гнатишин, наша колега, яка веде програму «Ефект чи дефект». Ведуча переконана, що ця нагорода є не лише її заслугою, але й цілої команди телеканалу НТА. Ця нагорода – це не безпосередньо мене, як Оксани Гнатишин, ведучий, це нагорода НТА телеканалу, на якому я працюю, з гордістю скажу, не один рік, не буду казати 10, але майже 10, так є. Тобто був не один проект, і зараз ми також не зупиняємось. НТА працює під брендом НТА, зараз готує багато цікавих проєктів, які згодом ми покажемо глядачу. Тобто ми рухаємось, ми на цьому не зупиняємось, ми не задираємо носа, що у нас є нагорода, і ми такі щасливі. Ми працюємо у звичному режимі і готуємо нові проекти. А для того, щоб бути найкращою і подобатись людям, наша ведуча дає декілька порад. Коли я починала раніше свою журналістську діяльність, тобто старалась грати, старалась показати себе якоюсь такою, десь бути подібною на когось. Зараз я зрозуміла, що треба просто бути собою, такою, як ти є, як ти говориш, вільно, доступно. Хочеш десь якусь паузу зробити, роби, не бійся. Хочеш десь здатись такою здивованою, або справді ти така є, покажи це, не стидайся. Десь тобі незручно, це також можна показати. Тобто бути собою. Людина відчуває, коли ведучий в кадрі, чи журналіст, чи ведучий, коли він наігрує, коли він штучно створює якусь емоцію. Софія Федина, володарка відзнаки «Волонтер року», певна, що за добрі справи людей потрібно нагороджувати, а особливо тих, хто працює на благо розвитку міста. Кожен львів'янин, який робить якусь добру справу, заслуговує на якесь певне визнання і, напевно, подякує нагороду. На жаль, такі номінації не часто відбуваються, і ця подія насправді є подією року. Тішуся тут бачити людей, які гідно репрезентують наше місто. Звичайно, їх тут могло би і мало би бути більше, але багато хто, зокрема з волонтерів, вони є зайняті своєю кожноденною працею, забезпечення нашого війська. Є окремі люди, які мусять просто робити свою справу, незважаючи на час і незважаючи на заходи. Як це невтомно працювати, знають переможці номінації «Перспективний бізнес року». Аби відкрити свою справу, хлопці ще 3 роки тому витратили 6 тисяч гривень, а зараз їх справу визнали найперспективнішим бізнесом року. Ми працюємо в галузі легкої промисловості, ми шиємо та вишиваємо український одяг. Ми побудували повністю своє виробництво і пишаємося цим, що в Україні ми виробляємо, ми є виробниками, і це круто, якщо Україна буде так далі триматися такого русла, це
буде економічна стабільність в Україні. Нагадаємо, вже впродовж 5 років у Львові експертна група та громадськість обирає найкращих людей року у різних сферах життєдіяльності. Марта Іванова, Іван Мазуренко, НТА Новини. Наразі це вся інформація. Далі в ефірі нашого каналу дивіться спортивні новини з Андрієм Сиротяком. А я з вами прощаюсь. Мирного вам неба над головою та нехай вам щастить.